Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. До 1 вересня готуються як батьки, так і дорослі, і діти. І, звичайно ж, окрім форми, окрім того, що потрібно, готують іще і букет, святковий букет, який дитина буде тримати в руках, який, можливо, потім подарує своїй першій вчительці. І ми розкажемо вам, як зробити такий букет, який не просто буде гарним, а і витримає усе навантаження шкільної лінійки, допоможе нам у цьому розібратися і створити саме букет. Вікторія Лісних, флористка, дуже раді вас бачити. Пані Вікторія сьогодні в нашій студії. Отож, букет і те, що з ним пов'язано, це взагалі ціла історія. Кожного року діти, як маленькі, так і старшокласники, готують святковий і 1 вересня несуть оцей букет до школи. Тож, які вимоги зараз до букетів? Чи вони змінилися? Чи, можливо, зараз флористи інакше ставляться до підбору святкового букету? Добрый день, спасибо за приглашение. Конечно же, как и везде, на букеты тоже есть мода. То есть вы можете ее придерживаться, можете нет, это ваше личное дело. Естественно, самое важное, что я всегда говорю, это дарить от души. Это всегда чувствуется, это видно. Все остальное – это уже как бы ваши пожелания, ваши запросы и дело техники, то есть меня. Единственное, на что я всегда обращаю внимание, что очень важно, если у вас в школу идет первоклашка, не надо ему дарить огромный, давать, вернее, огромный букет, потому что, ну, все-таки одежду, обувь мы ему выбираем по размеру. Так. И забываем, к сожалению, о том, что за вот таким огромным букетом на фотографиях или где-то на видео ребенка просто может быть не видно. А еще, кроме того, ему же треба тримати всю линейку, цей букет, щоб він витримав так, щоб ці квіточки не пообривалися, бо він там буде не один, будуть його однокласники. Все це треба теж враховувати. Да. Поэтому здесь для меня, как бы я всегда предлагаю сделать вариант в большей упаковке, то есть так, чтобы цветочки были у нас со всех сторон закрыты. То есть это естественно, вы правильно сказали, что дети есть дети, и устоять спокойно это невозможно даже взрослому, тем более малышу. Букет может оказаться где угодно, на портфеле, на полу, как и что угодно. То есть, понятно, с ним может быть все, что не нужно. Поэтому в данном случае упаковка – это не только для красоты, и не столько для красоты, а еще и для сохранности цветов. Учителю тоже потом будет удобно, так как букет будет явно не один, их аккуратно взять в руки и знать, что цветы будут сохранены с помощью упаковки. Так, а, до речі, упаковка – це теж один з елементів такого дизайну. Конечно. І він виконує ще декілька функцій. Притримує квіти, збирає їх в одну кубку, фіксує, да, і да. До такого дизайнерського підходу треба теж ставитись і заздалегідь, і взагалі досить таки відповідально. Тому що тут враховуємо ми те, що це діти, навіть якщо це старшокласники, то це теж треба вистояти, конечно, спеку, конечно. Все одно треба тримати його, можливо, будуть вверх піднімати, можливо, донизу, можливо, вони будуть вже замурені до кінця лінійки, так, і взагалі дуже багато нюансів. З приводу упаковки, ось, добре, що ви про це почали говорити. Теж змінюється мода на упаковку. Колись це були такі целофанові пакети, ми всі пам'ятаємо, прозорі. Вони потім змінювали свою форму і кольорів додавали. Так? Були такі помпезні букети. Зараз вже трошки інший варіант, вже якось з папером асоціюється упаковка. І зараз люди хочуть більше звертати увагу на еко, на натуральність. І, мабуть, тому більше з'являється саме таких дизайнерських упаковок. Конечно, это очень сейчас как бы один из таких важных и объемных трендов вообще во флористике. Это то, что идет отказ от упаковки. В таком случае можно предложить, допустим, композицию, так называемую, на оазисе. Дуже гарно. До речі, настільки симпатично виглядає вона. А здесь тоже много плюсов, как бы, как я люблю. То есть минимум упаковки, цветы не нужно искать вазу учителю в школе, что, естественно, проблематично бывает иногда. То есть плюс это все красиво уже оформлено, и саму вот этот вот сам ящичек в данном случае вы тоже можете потом использовать по
там комусь своєму назначенню, наприклад, є же карандаші, ручки, лінійки у вас будуть в одному місці. Взагалі, тобто, взагалі так, чудово. Да, так. Ви квіти дістали, так? Там конечно. Є флористична основа, так? Це, да, угу. Ми все убрали, коли цвіточки, к сожалению, вже у нас завяли, отцвели. А сама основа осталась. Если не хотите, не все просто любят такие композиции, многим нравится все-таки именно букет, то в таком случае сейчас упаковки великое множество. А есть вот так, ну, всевозможные пленки, есть бумажные упаковки, есть экологичные мешковины, всевозможные сеточки, которые у вас потом вместе с цветами просто в компосте как бы со временем пропадут. То есть вы, если этим заботитесь, если для вас это важно, то, конечно, я сделаю таким образом, и как бы, ну, флористы сделают так, что упаковки будет минимум, но при этом букет останется целым и сохранным. С приводу цены, чи буде збільшуватись вартість, якщо ми враховуємо ще і упаковку, особливо ось таку екологічну? Не могу сказать за всех, скажу за себя, что я не на праздники не поднимаю цены, я понимаю, что и так, ну, достаточно много всевозможных расходов, чтобы еще как бы тут дополнительно, то есть просто я всегда это заранее учитываю, готовлюсь к этому заранее, поэтому, ну, у меня уже есть готовые варианты. Цена більш-менш стала, але ж ось якраз 31-го і 1-го це просто буде жах, тому що зранку стоять черги до флористів, усі хочуть собі гарний і недорогий букет. І це просто якась така, знаєте, плутанина. Люди намагаються влізти і купити собі краще. І в таких найбільших мережах дуже, дуже багато бажаючих купити собі букети. Так, да, звісно. Ну, в даному випадку тут вже йде как бы, ініціатива від родителей. Це їх пожелання. Тобто, многі зараз розуміють цінність свого часу, цінність часу другого людини. Тобто, те, що не хочуть вот, бути в цій толкучці. Все можно списаться заранее, будете, конечно, да. Заказать, что хотелось бы. Мы обсуждаем цвет, форму, объем, стоимость и так далее. Ну, и в назначенный добре. Час, да. Конечно, вы приезжаете или я приезжаю там. Ну, все, уже... все, до речі, можно зараз зробити, конечно. Виходячи з таких сучасних умов, коли конечно. Все онлайн замовляється. Ну, і насправді люди враховують уже всі побажання, які хотілося б. Букет, я дивлюсь, що він у вас такий нестандартний, ви додали туди трошки колосків. Осінь і да. Свято, і якраз ви відійшли від звичних для нас усіх квітів, тобто це там троянди, айстри, ми всі пам'ятаємо, що все, 1 вересня – це лише ці такі квіти і дуже мало інших. А у вас тут такий особливий вийшов букет. Ну, звісно, раніше з цим було все-таки складніше, зараз намного легше, тому що багато как бы, привозного цвітка, і плюс наші частні фермери, які роблять дуже красиво, вирощують дуже красиві рослини і цвіти, і которые ничуть не хуже, чем привозные. Поэтому сейчас уже можно выбрать, почему я всегда и стараюсь, и напоминаю заранее, что праздники, они всегда приходят в одно и то же время. То есть вот у вас там есть там 2-3 недели, как вам удобно, мы подбираем, делаем, если что, какую-то замену, что, допустим, этого может не быть, значит, мы тогда поставим такое. То есть все это обсуждается, и все. Для меня, лично для меня, я как любитель просто вот такого естественного, более природного стиля, всегда стараюсь добавить что-то, что подчеркнет сезонность. Угу. То есть сентябрь месяц, как бы осень. Вот август, да, осень. С одной стороны, еще будет очень много цветов, будет тепло, будет хорошо, бабье лето, но в то же время это уже осень. То есть это уже какие-то колосья. Очень можно сделать вот букет с яблоками, с какими-то фруктами. Так? Конечно. И навіть на свято можно якихось маленьких, можливо, яблочок додати? Це взагалі, мені здається, такий буде да, от, символічний у вас, ваш букет. Особливий букет. Так, ні в кого більше не буде такого. Конечно. То есть это не будет банальный букет вот фруктов, как многие сейчас там делают, все возможно это. То есть это все-таки будет больше акцент на цветы, но как вот, допустим, в саду цветут, господи, цветут, уже есть яблоки, груши, плоды, виноград, то есть то, что мы можем оформить в букете, а рядом на клумбе у нас есть астры, георгины, хризантемы, любой другой цветок, как вы захотите. То есть, и мы можем сделать вот такой вот естественный букет, как в сельском, в природном стиле. До речи, зараз це теж досить таки модно. Да. Чи всі звикли, як ви думаєте? Чи є такі прихильники ось класики, коли хочуть лише троянди на довгих ніжках і все, і більше ніяких варіантів? Конечно, є. Дело в том, что флористика, это же, как бы, скажем, не жесткий свод правил,
которые мы должны придерживаться. А здесь есть какие-то направления, есть какие-то модные течения, но мы можем взять их, компоновать так, как нам хочется, как мы хотим, что-то придумывать свое и находить то, что нам понравится. А просто здесь, опять же, я уже с учетом как бы своего опыта рекомендую. Ну, вот роза не тот цветок, который как бы все-таки нужен ребенку. С учетом того, что возраст, все-таки символизм розы, он такой больше для как бы взрослых людей, для людей постарше. А, и тот факт, что розы очень капризны. Даже если час вы будете там стоять где-то на линейке, и потом будет возможность поставить ее в вазу, ну, все равно лучше не рисковать. Очень много сезонных осенних цветов, которые вот будут именно сейчас. Вот их не будет ні зимой, ні весной. А поэтому які це? Учителя... Ось це якраз ті, з яких ви зробили букети, так? Да, в частности, вот, допустим, ярвинки. Вот здесь у меня есть такая красавица. Ой, такі гарні. А вони да. мають такий рожевий відтіночок. Є, вони різнокольорові. Ой, так, конечно. Их очень большая гамма цветов от белого до темно-бордового. То есть можно сделать монобукет только из них. И это будет вот очень стильно, как сейчас модно. Вот они так называются, монобукет. То есть букет из одного сорта цветов. И вот ваш малыш, или там уже не совсем малыш, но ваш школьник пойдет вот в школу с таким букетом. А є різниця, хлопчик несе букет чи дівчинка? От як би ви рекомендували зробити букет для хлопчика? Чи відрізняти його від, від дівчачого букету? Скажем так, если вы не знаете вкусов вашей учительницы, вашего учителя, просто там первый класс, то мальчишкам как бы, ну, больше что-то поярче, девочкам понежнее. Но это не жесткое правило. Есть мальчишки, которые любят, вот, чтобы все было на нюансах, очень нежное, очень такое вот легкое, воздушное, я бы так сказала. И, соответственно, девчонки, которым хотят там синий, красный, белый, желтый, четкий и никаких полутонов. То есть тут нет каких-то. А з приводу от якраз синього, ви коли сказали, я одразу пригадала ті букети, які з'явилися, ну так відносно недавно, скажімо, чорний, яскраво-синій, яскравий такі фіолетові. Тобто це такі кольори, яких в природі не існувало, ну взагалі. А їх почали вже вирощувати і, можливо, флористи додавали ще фарбу. А ось як ви до цього ставитесь, чи варто це робити? Чи хай він буде таким, який створений? Здесь я советую, если вы знаете вкус человека, то, естественно, если вы знаете, что ему это понравится, вы можете это сделать. Здесь как бы простор для творчества огромный. Но я не рекомендую, если, скажем, это первый раз, первый класс, все-таки лучше что-то более стандартное, скажем, более классическое по форме, по цвету. Опять же, к сожалению, эти растения не все напитываются специальным составом. На белой, на светлой ткани ребенок может как-то неаккуратно к себе прислонить, может остаться пятно. То есть оно это все потом отстирывается, ну, на фотографии ну, чего, уже так, будет. Уже то будет есть, как бы зачем? Минус. Опять же, не все люди любят такие вот цветы, как бы они видят их какую-то искусственность, ну и не всем это нравится. Поэтому здесь уже смотрите на вкус учителя. Если вы его знаете, если вы знаете, что это ей и ему понравится, без проблем. Нет, вот, ну, лучше не рисковать. Ось такі гарні квіти, тут поєднання ніжних фіолетових кольорів, рожевих, такі бліді, ну, просто неймовірно гарно складено все це в композицію. Як ви, від чого відштовхуєтесь, як ви складаєте взагалі отой фон? І це ж треба як музику сприймати квіти, так? Тобто, щоб один колір переходив в інший і не заважав. Ну, здесь как бы уже, скажем, модное слово «насмотренность», но оно имеет место быть, потому что есть какие-то уже базовые схемы, ты знаешь, что вот этот с этим цветом будет смотреться гармонично, выигрышно и хорошо. То есть, опять же, это понимание психологии цвета, то есть то, как мы воспринимаем, допустим, белый – это торжественный, красный – это страсть, яркость, там, синий – это более считается мужским цветом там, и так далее. То есть отталкиваюсь от этого тоже, плюс пожелание, естественно, заказчика. То есть, ну, звичайно, кому? Так. Але ж бачимо, що тут стандартний такий вираз, а я от зараз візьму цей букет і хочу
вам от продемонструвати взагалі, як це виглядає, і наскільки це важко чи ні. Ну, от, тримається він досить таки легко. Видно, що ось та основа, з якою квіти функціонують, вона досить така легенька, не важка, нічого, хоча тут дерево, видно. І ми можемо побачити ось ту всю гаму яскраву, вона просто неймовірна. Для будь-якого віку і школярів, і взагалі для студентів, мені здається, що це просто диво, а не букет. І можна створити і власноруч, я думаю, так? Звісно. Тобто, ви можете взяти якусь основу, яка вам підходить, яка більше подобається, і ось так само створити. Ну, звичайно, у вас буде свій букет, буде вже власний досвід, і ви будете собі створювати за смаком. Так? А ось те, що ви запропонували, тут видно, що це рука професіонала працювала, бо тут дуже багато таких квіточок, і маленькі, ніжні такі ми бачимо. Так? Це ті квіточки, які можна побачити десь в кущах, які ростуть. Так? От мені дуже подобається, не знаю, як називається, але такі малесенькі такі квіточки. Це флокси, мабуть, так? Так, от ці маленькі, так, це флокси. Флокси, да. Так. І ось такі великі змішані, так? Ну, тобто настільки гарно. І одразу ми бачимо, що це святковий такий вересневий букет. Ще літо тільки-тільки завершилось, так? Ще спогади про літо. І осінь, про яку ми теж не забуваємо і намагаємось теж наштовхнути на думку про те, що осінь вже теж на початку, так? Так, от благодарю. На самом деле, вот такое задумывалось, то есть плавное перетекание цвета из одного в другой, то есть более прохладные уже такие вот утро-вечера, то есть это вот такая сиренево-синяя лаванда. И в то же время еще достаточно яркая, такая летняя и солнечная, это вот астрочки, они такие прям пышущие солнцем. Пані Вікторія, ну сьогодні ми змогли зробити такий невеличкий переворот в класичному розумінні букету для 1 вересня. Я думаю, що нашим глядачам сподобався такий підхід, і, звичайно, ви зможете зробити свою композицію або чи замовляти, чи робити самим. Це вже на ваш розсуд, на те, як ви ставитесь взагалі до будь-якого свята, так? Але ось ті варіанти, які ми сьогодні вам запропонували, мені здається, що вони дуже вдалі. І, пані Вікторія, дуже дякую вам, що ви принесли все це, зробили, створили для того, щоб глядачі побачили і, звичайно ж, мали на увазі те, що можна зробити зараз за сучасними тенденціями. Дуже дякуємо вам, дякуємо, спасибо, що прийшли до нашої спасибо студії. Большое. Сподіваємось, що будь-яке свято, особливо 1 вересня, пройде на ура і лише так. Зустрінемось за декілька хвилин.